Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безбар'єрне працевлаштування ветеранок та ветеранів під час війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця проєкту для ветеранів «На зустріч» у WorkUA Анастасія Розлуцька. Вітаю вас. Добрий день. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, про що саме йде мова, яка функція WorkUA в цьому проєкті? Ну, на сьогодні ми можемо говорити уже не тільки про якусь одну функцію. WorkUA розпочав цю дискусію вже разом з громадським сектором ще на початку 2023 року. І на сьогодні вже на WorkUA можна дивитися, скільки вакансій відкрито для ветеранок та ветеранів, які компанії готові брати на роботу ветеранів, які вакансії відкриті. Все це доступно. Заходимо на WorkUA і переглядаємо, які є вакансії. Попри те, це лише початок діалогу, і сьогодні і до цієї дискусії активно долучається як громадський сектор, ветеранський сектор, так і держава. Тобто йдеться про великий масив роботи, зокрема, це випрацювання ветеранської політики. Тобто, бо та, що у нас була до того, це трохи такий... Скажімо застарілий, так, застарілий совковий варіант, який нам зараз не пасує і не підходить. Україна на сьогодні чи не єдина країна в світі, яка має таку, вже на зараз має велику кількість ветеранів, а понад те на завершення війни, як нам кажуть органи влади, що ми будемо мати 5 мільйонів осіб дотичних до ветеранської політики. То це колосальна цифра. І держава має готуватися. А держава – це не справа тільки інституцій, а держава – це справа кожного громадянина. Зокрема, ми говоримо в цьому контексті про бізнес. Наступним кроком, крім того, що ми беремо участь в дискусіях, в обговореннях, різних конференціях, ми розробили зі своєї сторони чек-лист, опитування, де на сьогодні кожна компанія, та не тільки компанія, навіть громадянин може прийти, щоб зрозуміти, що компанія має мати для того, щоб брати на роботу ветерана. І це не тільки безбар'єрний доступ, а це також потрібно врахувати пошуки найм, адаптація, психологічне здоров'я, корпоративні практики, соціальна відповідальність, ну і безбар'єрний доступ. Хоча про безбар'єрний доступ вже говориться багато і до того, у нас є відповідне законодавство з цього напрямку, та, на жаль, ми не можемо вповні сказати, що країна готова на 100%. Ветерани у нас будуть різні, і ми це вже зараз бачимо. Це будуть ветерани, які будуть готові вже зараз приступити до роботи, а будуть ті, хто з інвалідністю. Так. І ця інвалідність буде різна. Це буде стосуватися і зору, і слуху, і ми говоримо про кінцівки. Така буде наша нова реальність. Ну, чого нова? Вона вже з нами 2 роки. Тому ми виходили з принципу, коли готували цей чек-лист, це опитування з того, що не тільки ветеран, повернувшись назад на цивільну роботу, має адаптуватися знов до суспільства і відповідати всім нашим критеріям. Ми, як суспільство, маємо зробити все для того, щоб він міг комфортно повернутися і надати для цього всі умови. Суспільство сьогодні має мати відкритий діалог на цю тему, говорити відверто, що ми сьогодні маємо, з чим ми маємо працювати. А також, зважаючи на цю кількість, яку ми будемо мати працездатного населення, яка буде мати статус ветерана, ну, мені важко уявити якусь організацію, яка не буде мати працевлаштованих ветеранів. Так. Тому цей чек-лист – це така своєрідна можливість для того, щоб почати, зокрема, таку соціальну функцію обговорення, хоча воно вже почате громадськими організаціями, зокрема, ми знаємо про ветеран-хаб, простір можливостей, урядова організація «Український ветеранський фонд», вони вже на сьогодні багато роблять. Ми також знаємо бізнес, який уже на сьогодні працевлаштовує ветеранів і підготовлений дуже непогано для того, щоб їх працевлаштовувати. Але також ми маємо і опитування, яке нам каже, що 60% наших підприємств готові брати на роботу ветеранів, але немає такого досвіду, тобто вони не розуміють, що з цим робити.
І, власне, цей чек-лист має таку функцію, таке завдання – дати відповідь компанії. Чи готові вони? Чи вона готова? Навіть не те, що вона, чи вона готова, наскільки вона готова, що їй треба ще врахувати, на що їй треба звернути увагу, на яку тему має відбутися суспільна дискусія. Обговорюючи цей і готуючи цей чек-лист, ми мали багато дискусій, ми брали міжнародні і українські практики, але, звісно, ми опиралися на нашу реальну ситуацію, яку ми маємо. А також ми провели зустрічі з ветеранськими організаціями, ми говорили з військовими, ми говорили з бізнесом, який вже має такий досвід. Тому це не просто, що ми вигадали якийсь собі перелік запитань і винесли його для того, щоб компанії проходили. Це була проведена серйозна робота, серйозні обговорення, і ми опиралися на ті практики, які вже були у світі, і на той досвід, який ми маємо на сьогодні в Україні. Тому чек-лист відкритий 24/7 на сайті Work.ua, він доступний, його може пройти будь-яка компанія, тобі ж будь-який громадянин та журналіст, тому що ця дискусія не може бути тільки, коли ініціює якась одна сторона. В цьому мають брати участь всі. І, власне, на сьогодні ми маємо вже певні цифри. Це понад 150 компаній, які пройшли таке опитування. Рівень готовності, який показує уже ці компанії, це 50%. Але так, якщо говорити, наполовину, так, десь? Так, готові, так. Але якщо ми говоримо, наприклад, про маленькі підприємства, там, де до 50 працівників, то там ще нижчий рівень підготовки. І ми навіть можемо говорити про рівень усвідомлення цієї відповідальності. Тому дискусія ця дуже нам необхідна. Але це не є ще кінцевий зріз, по якому ми можемо робити якісь висновки. Це дуже мало компаній для того, щоб підбивати підсумки. Ми чек-лист запустили недавно, це проміжні результати, і також треба враховувати, що ми його запустили в передсвятковий період, коли компанії йдуть до родини. Так. Йдуть святкувати Різдво. Тому результати можуть змінитися ще будь-якої результати хвилини. Результати будуть змінюватися, і я думаю, ми будемо мати велике поле для дискусії. Що ми далі хочемо з цим всім робити? Ми хочемо це обговорювати, ми хочемо пропонувати рішення зі свого боку, як від компанії Work.ua, так і партнерські рішення, обговорюючи це з нашими колегами по ринку, і напрацьовувати навчальні матеріали, інформаційні матеріали і продовжити цю дискусію уже на якісно новому рівні. І ці навчальні практики ми будемо готувати власне для роботодавців, тому що ми виходимо з принципу, що суспільство має бути належно підготовлене для того, щоб прийняти ветеранів. Тобто цей тягар, який ветеран військовослужбовець здобуває на війні, крім тих колосальних навичок і нових знань, які він там набуває, він прийде з ним в цивільне життя. І це не має бути тільки його тягар. Тобто це ми маємо бути, всі маємо створити самі ці умови. Звісно, я переконана, що ці навички, які наші військовослужбовці на сьогодні набувають на фронті, це ті навички, які будуть потрібні українським компаніям. Наприклад, та швидкість освоєння нової техніки. Це ми не говоримо, що вони 9 місяців освоюють нову техніку. Ми рахуємо це в тижнях, місяць-два швидкість тижні. Реакції, швидкість та реакції сама, в тих умовах, в яких вони працюють. Я думаю, що це треба дійсно переосмислити, і ці якості вони будуть, на вагу золота. Так, я думаю, що так. І це треба буде врахувати. Але з іншого боку, коли ми говоримо про військовослужбовців, коли в них запитують, що їх лякає, коли вони будуть повертатися, не те, що лякає, а які перестороги вони мають. От вони кажуть, ти був на цивільній роботі, так? В тебе був там якийсь певний рівень знань, коли ти йдеш на війну, ти наче втрачаєш оцей певний рівень. Який має відповідати цій цивільній роботі. Тому так ще повинні говорити, коли ветеран буде повертатися, про одну ще дуже важливу складову – це навчання. І ми знаємо, що в українському уряді вже багато років говорять про освіту впродовж життя, то це теж має в цей період вийти на якісно новий рівень. Пані Анастасія, от в цьому чек-листі є, зокрема, які запитання звучать?
Найрізноманітніші запитання, я не зможу зараз конкретно зацитувати якісь із них. Ну, тобто, на наприклад, тематику? Коли ми говоримо про пошуки найм, там, відповідно, запитання стосується от цього періоду. Чи усвідомлюють проблематику? Також є такий розділ, наприклад, в чек-лісті, як насамперед, де ми обговорюємо, наскільки є усвідомлення в самій компанії і розуміння, що така проблематика є, і що її потрібно вирішувати, і чи вже велися дискусії в компанії на цю тему. Якщо велися, то чи підготовлені HR, чи є, наприклад, серед рекрутерів люди з ветеранським досвідом, чи є вже якісь напрацювання, коли говорять про безбар'єрну політику, чи достатньо, чи сформовані маршрути, як добиратися, людина з обмеженими можливостями має до місця роботи, чи облаштоване місце роботи, чи достатньо освітлені приміщення, чи промарковані ліфти шрифтом Брайля, ну, тобто для людей, які дійсно, мають... Дійсно, з усіх сторін Ми підійшли з усіх сторін. Та адаптація і психічне здоров'я, там, відповідно, чи є, чи проведено відповідне навчання, чи готові працівники, чи є відповідні підготовлені відповідні програми для людей-ветеранів, які, бо треба враховувати, попри те, навіть якщо людина абсолютно здорова, повернулася і працює, чи готова компанія до того, що він може, що їх скликають на навчання там на місяць-три, чи готова компанія відпускати. Тобто ми врахували всі ці компоненти, дякуючи нашим ветеранам, дякуючи бізнесу, який вже мав досвід в цій царині. Тому так, я закликаю компанії долучатися і проходити цей чек-лист і самим себе навіть зрозуміти, наскільки і де ще треба, з якого боку підійти, і принаймні зробити запит, що їм ще необхідно. Тому що коли ми обговорюємо ветеранську політику, це не може бути поза межами. Це є частина цієї ветеранської політики. От станом на зараз, аналізуючи цей чек-лист і бачачи вже результати компаній, які вже пройшли його, що ви можете сказати от на першому місці, чого не вистачає компанії, аби прийняти ветерана, ветеранку на роботу? Ми не аналізували ще в такому глибинному розрізі, тому що у нас стоїть перший місяць, після першого місяця роботи цього чек-ліста ми будемо вже аналізувати в розрізі. На цьому етапі ми лише говоримо про ці цифри загальні, які може бачити кожний користувач. Як на мене, це ще зарано розглядати в розрізі, тому що недостатня кількість компаній пройшла ще цей чек-лист. Допоки триватиме можливість проходити цей чек-лист? Воно буде відкрито постійно. Ми навіть себе в компанії називаємо, це не проєктом, це є процес. Нам треба організувати процес працевлаштування ветеранів, і цей процес буде довгий, він буде складатися з декількох етапів. Перші, скажімо, навіть такі два етапи я вам вже назвала, це те, що ви на ворку вже можете бачити ці ветеранські відкриті вакансії. Другий – це чек-лист, а далі це буде навчально-інформаційні матеріали. Я думаю, інформаційні кампанії також ми будемо розглядати в цьому контексті. Тому я думаю, що певний зріз ми зможемо побачити, ми будемо про це говорити, ми будемо надавати інформацію, засоби масової інформації, тому що ми чітко усвідомлюємо, що без участі цих цільових категорій, які доносять інформацію до кінцевого споживача, ми не можемо досягти успіху. Я якось сьогодні, я не знаю, чи це вдале порівняння, я сказала, якщо в Україні так багато уваги приділяється виборам, то нам, напевно, треба, а виборів у нас немає, то нам треба перейти від цієї агітаційної політики і, наприклад, зайнятися агітацією процесу рекрутингу до армії, військовослужбовців, ветеранською політикою, тобто робити ось ці агітаційні матеріали, пояснювати і бути максимально зрозумілими для нашого громадянина. Тому що, крім того, що ми десь там кулуарно обговорюємо, чи навіть не кулуарно, в нас є ще така фаза, яка називається інформаційна війна. І вона нікуди не зникає. І ті наративи, які нам нашаровує наш ворог, вони, на жаль, знаходять свої лазійки і користуються цим. І так, і створюють певне інформаційне полотно. Для того, щоб цього було менше,
і компанії, і засоби масової інформації, і громадський сектор. Ми повинні грати як одна команда на цьому полі. Тому, звісно, дуже дякую засобам масової інформації за те, що приділяють увагу цьому. Дякуємо вам, що освітлюєте і піднімаєте цю тематику, цю проблематику, дійсно. Пані Анастасія, як, на вашу думку, от має виглядати от звичайне працевлаштування ветерана після того, як він повернувся з війни? От що для нього має бути, на якій це роботі він, можливо, може влаштуватися? Чи це будь-яка робота буде? Ветеран може... Які умови? Ми ж знову говоримо про різні категорії ветеранів, можемо говорити. Є ветерани, які готові вже приступати, вони, ну, ми вже таких маємо певні категорії ветеранів, які повернулися з війни з певних обставин, демобілізовані. І вони працевлаштовуються. Це керівні посади. Ми ж бачимо також на фронті людей, які вчора були керівниками бізнесу, керівниками відділів. Вони абсолютно можуть спокійно повертатися на ці позиції, але вже з основним, з іншим досвідом. Це може бути будь-яка робота для ветерана. Але це має бути правильно організоване місце і враховані всі ці больові точки, про які ми попередньо проговорили. Тобто це має бути підготовлений колектив. Колектив має чітко розуміти, як спілкуватися з ветеранами, які запитання можна задавати, які не можна задавати. Тому що інколи ми в своїй простоті забуваємо, де людина була і якийсь досвід здобувала. Ну і це також має бути політика в самому підприємстві, яка має показувати, що ми шануємо сили оборони, які захищали країну, які надавали нам можливість тої безпеки і працювати в тилу. Також ми маємо пошани і подяки, тобто вшанування тих загиблих. Я скажу одне, що на сьогодні є багато компаній, особливо великого бізнесу, в яких величезна кількість людей пішла на фронт. І вони вже зараз повертаються, і ці компанії мають, я б сказала, вже великий, колосальний досвід працевлаштування своїх же ж співробітників, які повертаються. Повертаються так, вони по-різному. Війни, так, повертаються ті, хто абсолютно працездатні і вже можуть приступати, а є й люди, які вже з інвалідністю. І вже ця робота триває. Тут важливо сказати, що та дискусія, яка сьогодні вже є в Україні, вона вже на хорошому рівні. І те, що так швидко цей процес відбувається, нам є чим, нам насправді є що показати і над чим працювати, і над чим куди працювати. Свої сили, так. Тому що, ну, ми точно не пасемо туди задніх і не відсиджуємося. Дякуємо вам, бажаємо успіху в реалізації цього проєкту. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про безбар'єрне працевлаштування ветеранок та ветеранів під час війни. В гостях нашої студії була керівниця проєкту для ветеранів на зустріч у WorkUA Анастасія Розлуцька. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.